ми зробили перші кроки до відродження спортивної інфраструктури України. Минулого року прем'єр-міністр Володимир Гройсман сприйняв та публічно підтримав ініціативу про закріплення у 2017 році не менше 10% коштів Державного фонду регіонального розвитку на розвиток спортивної інфраструктури. Зал парламентський підтримав цю ініціативу, це тепер норма бюджетного кодексу України. Таким чином, Україна взяла на озброєння досвід Європейського Союзу, зокрема Польщі, яке я мав можливість особисто вивчати і бачити під час робочих поїздок за кордон. Загальна сума коштів, які передбачає тут ДФРР на 2017 рік на розвиток спортивної інфраструктури, складає 374 мільйона гривень. Це одна з найбільших інвестицій уряду у спортивну інфраструктуру України за всі роки незалежності. Станом на сьогодні комісію було відібрано і затверджено 84 проекти. Показово, що свої проекти подали всі області України, включаючи Луганську та Донецьку області. Що це? Це ремонт спортзалів, технічне переоснащення та будівництво нових корпусів ДЮСШ, реконструкція стадіонів, створення нових сучасних спортивних майданчиків. Усе це, безумовно, надасть додатковий імпульс у розвитку фізичної культури і спорту. Підвищення престижності праці українського тренера, початок системного відродження спортивної інфраструктури – це одне з найбільш позитивних досягнень, наших спільних позитивних досягнень. Реальний приклад турботи про людей, яким я особисто пишаюся.